Інфляція в Україні набирає обертів. Аналітики прогнозують, нові цінники приємно не здивують. Усе здорожчає в середньому на 6%. Ціни диктує американський долар. Якого курсу чекати в обмінниках, знає Любов Кукла. Серед лідерів, щоправда, у сумнівному рейтингу. В країні традиційні валютні танці. Інфляція стрімко набирає обертів. Сягнула вище, ніж прогнозував НБУ. Уже майже 9%. Фактично ми побачили, як перший осінній місяць приніс таку велику інфляцію. Впливає рост світових цін на зерно, інші види продовольства, рост на топливо, а також політика правительства в відношенні регулюваних тарифів. То есть это как раз основные болезненные точки сейчас украинской инфляции. Щоправда, до подібної фінансової турбулентності українці звикли, а відтак тримають руку на пульсі, точніше на курсовому пульсі. Традиційно інфляція дорівнює здорожчанням. На українців найближчим часом чекає черговий стрибок цін. Здорожчає усе, як і звичайна гречка, так і імпортні делікатеси, адже ціни на усі товари диктує він – долар. У нас зараз практично все пов'язано з доларом. У будь-якої продукції, яку ми з вами будемо бачити в магазині або на ринку, навіть українського виробництва. Продукти, одяг та взуття, техніка та побутова хімія суттєво здорожчає усе. Тож українцям вкотре доведеться увімкнути режим економії. Гривня у липні почала девальвувати, і вона з липня по кінець серпня знизилась на 6%. Це означало, що всі продукти, всі товари та послуги будуть дорожчими вже у вересні саме на ці 6%. Щось у вересні, щось у жовтні. А щось взимку, коли ціни диктуватиме сезонне здорожчання. Аналітики вже прогнозують, новорічний стіл виліться українцям у копійку. Адже й інфляція перетне цьогоріч нову позначку. Фінансисти говорять про 11%. Якщо ми подивимося на Єврозону, там взагалі інфляція практично знаходиться на нульових значеннях. Навіть, скажімо так, в більшості постсовєтських стран, так званих бивших стран СНГ, інфляція знаходиться на достатньо низьких показателях. Тобто, наприклад, візьмемо Грузію, інфляція приблизно 2-3%, Молдавія інфляція 4-5%. В Україні ж економічна ситуація нагадує сусідню Туреччину, адже долю і гривні, і ліри передусім диктує внутрішня політична стабільність. Ми знаємо, що завжди політичний, спочатку нового політичного циклу в Україні супроводжується курсовою турбулентністю. Це знову-таки впливає на курс, як це, наприклад, було в февралі 2014 року. Утім, остаточно говорити про глобальні курсові зміни зарано. Хоча аналітики прогнозують, до кінця року за один американський долар українці платитимуть уже 30 гривень. Любов Кукла та Сергій Килимник. Подробиці. Телеканал Інтер.